Чергова сесія міської ради розпочалася із урочистої та значущої події – присвоєння статусу почесного громадянина Мукачева Берталону Берталоновичу Товту, відомому місцевому Сержу Трусу. Далі на порядку денному було 23 питання. Серед них і питання про уповноваження виконавчого комітету Мукачівської міської ради на проведення конкурсів на зайняття посад керівників закладів охорони здоров'я, що розташовані на території Мукачівської міської ОТГ. Даний проект виноситься з метою належної організації роботи в частині проведення таких конкурсів, оскільки відомо, що зараз відділ охорони здоров'я в процесі ліквідації, і він був виконавчим органом у системі закладів охорони здоров'я. Даним рішенням уповноважується виконавчий комітет на проведення конкурсів, уповноважується міський голова на підписання контрактів з переможцями конкурсів. Також депутати проголосували за внесення змін до бюджету Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади на 2020 рік. Зменшити обсяги дохідної та видаткової частини бюджету на суму 2850 гривень за рахунок коштів медичної субвенції. Затвердити зміни до розподілу бюджетних призначень по загальному та спеціальному фондах міського бюджету в межах загального обсягу за головними розпорядниками коштів міського бюджету шляхом зменшення капітальних видатків в сумі 7,7 мільйона гривень, спрямувавши кошти на видатки поточного характеру. Затвердити зміни до розподілу коштів бюджету розвитку за об'єктами та зміни до переліку місцевих регіональних програм, які фінансуються за рахунок коштів міського бюджету. Обранці одноголосно проголосували за передачу майна з балансу Мукачівського міського комунального підприємства «Мукачівводоканал» на баланс комунального підприємства «Міськводоканал» Мукачівської міської ради. Готові забезпечує належної діяльності комунального підприємства «Міськводоканал». Враховуючи рекомендації депутатської комісії, просимо підтримати це рішення. Це передається система водовідведення з Мукачівводоканалу на «Міськводоканал». Депутати розглянули і питання будівництва по вулиці Крилова Івана у місті Мукачево сміттєспалювального заводу. Точніше, проголосували за надання дозволу на розроблення детального плану території. Хочу ще раз замітити, це не дозвіл на будівництво, це не дозвіл на все, що завтра буде завод. Це дозвіл для того, щоб товариство могло розробити нормативні документи і подати на громадські слухання. Хочу навіть зазначити, так як це об'єкт екологічного впливу на довкілля. Має бути проведені слухання Міністерством екології. Тобто громадські слухання, крім детального плану, що мають бути проведені Міністерством екології. Міністерство екології має дати дозвіл на згідно оцінки впливу на довкілля, і тільки після того вони можуть робити проект, подавати державну будівельну інспекцію з наявності цієї документації про якесь будівництво. Тобто тільки після чіткого поетапного обговорення з громадою міста, де вони нададуть всю інформацію, як це буде виглядати, що це буде робити, яка буде потужність, скільки сміття буде перероблятися і так далі. Наприкінці сесії депутати вирішили звернутися до голови Закарпатської ОДА із питанням щодо відкриття садочків.